Реєстрація автомобілів, видача та обмін посвідчення водія та навіть витяг довідки про несудимість. В Івано-Франківську урочисто відчинив двері новий сервісний центр МВС. Його спорудили за принципом відкритого офісу. Відтепер клієнтам не доведеться ходити від кабінету в кабінет. У центрі вони матимуть справу лише із одним консультантом. Нові сервісні центри – це відкриті, прозорі, зручні офіси. Тепер громадянам не потрібно бігати від кабінету до кабінету, від віконця до віконця, як раніше. А достатньо просто прийти, скористатися електронною чергою, звернутися до адміністратора і отримати послугу від початку до кінця в одному місці. Ми поступово, але принципово відмовляємось від цих бюрократичних систем. Робимо все для того, щоб простий пересічний громадянин якнайшвидше і якнайкомфортніше отримав послуги, які надає Міністерство внутрішніх справ. Сьогоднішня презентація є черговий крок і чергова презентація саме цього процесу. Кожна процедура в сервісному центрі триває максимум півгодини, кажуть його працівники. Дещо більше часу виділяється на реєстрацію автомобіля. Ця послуга займає близько 2 годин. Ще однією перевагою оформлення документів у центрі є відсутність черг. Тут працюють 13 адміністраторів. До речі, кожен із них пройшов річне стажування в різних куточках України. На прийом можна записатися і в режимі онлайн. Швидкість, оперативність, набагато краще все обладнання. Дуже швидко працюють програми. Ми налаштовані, звичайно, це все підтримати і якомога якнайшвидше завдяки цим всім технологіям обслужити громадян. Ми зараз видаємо довідки про несудимість громадянам. Громадяни можуть звернутися особисто до нас, заповнивши заяву, копію паспорта, маючи при собі. Ми опрацьовуємо інформацію. І вони через певний час, через деякий час отримують цю довідку несудимість за потребою, яка потрібна громадянам. Весь перелік, куди видаються довідочки, у нас є згідно в заявочці, громадяни собі вибирають, куди ця довідка потрібна і отримують. Переоформлення водійських прав – одна із найпопулярніших послуг, кажуть в сервісному центрі. І покроково пояснюють схему їх отримання. Щоб поміняти посвідчення водія, для цього вам потрібно взяти паспорт, медичну довідку, підійти до нас. У вас тут, в нас є робоче місце, де вас відразу сфотографують, ви оплатите квитанції за заміну посвідчення водія і видадуть вам оновлений бланк посвідчення водія. Крім оперативності, наступник Мраєву дивує зручністю. Зокрема, тут є безкоштовний вай-фай, дитячий куточок, безпроблемний заїзд для людей із особливими потребами. Усі центри в Україні оформлені в єдиному візуальному стилі. На стінах – роботи українських ілюстраторів. Сервісний центр Івано-Франківську уже 49-й в Україні. Ця подія, вона не є одиночною Івано-Франківську і не є локальною, а от відчувається той системний підхід. Насправді, крок за кроком ми в нашій країні от проводимо переформатацію оцієї системи державного сервісу. І сьогодні це є якраз концепція така загальна, яка вчить наших громадян, привчає їх до надання якісних послуг. Відкриття сервісного центру МВС Івано-Франківську – це лише початок, каже його дирекція. Уже незабаром подібні установи запрацюють у Калуші та Коломиї. Оксана Семко, Мирон Василик. Новини на Вежі.